Слава Україні! Дорогі друзі, кілька слів скажу про цьогорічне тестування з української мови. Цього року тестування буде дещо спрощеним. Спрощеним у тому плані, що там не буде тестових завдань за змістом кількох тестів. Планувалося 3 тексти подавати, і за змістом цих 3 текстів мали бути ще певні тестові завдання. Цих завдань не буде і так само не буде висловлювання. Тобто фактично прибрали завдання, пов'язані з розвитком зв'язного мовлення. Решта тестів будуть приблизно в такому ж форматі, як і попередні роки. Тобто спочатку завдання з вибором однієї правильної відповіді, потім завдання на встановлення відповідностей. І тестові завдання будуть за змістом усіх розділів науки про мови. Тобто там будуть завдання з фонетики, орфографії, завдання з лексикології, фразеології, морфології, синтаксису та пунктуації. Відповідно, вступники мають знати основні поняття всіх цих розділів. З фонетики я би радила повторити такі основні поняття, як спрощення та уподібнення приголосних, чергування голосних та приголосних звуків. Обов'язково слід повторити основні орфограми, правопис ненаголошених голосних, правопис складних слів, правопис іншомовних слів, написання слів з подовженими приголосними, написання слів з м'яким знаком, з апострофом, тобто основні базові орфограми. Що стосується завдань з морфології, то тут, звичайно, слід розрізняти частини мови, тобто визначати частиномовну належність слів, це основне. Ну і, звісно, знати основні граматичні ознаки цих частин мови. Завдання із синтаксису передбачатимуть розрізнення умов ускладнень простого речення, тобто абітурієнти повинні бачити, чим ускладнені речення, чи то однорідними членами, чи вставними компонентами, чи відокремленими членами речення. І обов'язково слід розрізняти типи складних речень – складносурядні, складнопідрядні, складні безсполучникові речення, ну і, звісно, складні речення з різними видами зв'язку. Обов'язково буде завдання, пов'язане із пунктуацією, тому обов'язково слід повторити правила розстановки розділових знаків як в простому ускладненому реченні, так і в складному реченні – кома, крапка з комою, тире, двокрапка. Ну, з лексикології, звичайно, повторити групи слів за значенням, синоніми, антоніми, омоніми, пароніми. І завдання з фразеології передбачатиме розуміння значення фразеологізмів. Тобто форма тестових завдань фактично залишиться та сама, що і в попередні роки була. Єдине, що цього року прибрали завдання, як я вже сказала, пов'язані зі змістом 3 текстів, як це планувалося до початку повномасштабного вторгнення, і не буде висловлювання на запропоновану тему. Решта буде приблизно за тим же принципом, що й попередні роки. Тобто основні поняття всіх розділів мовознавства, звісно, слід повторити. Я бажаю всім вступникам успіху і всім нам якнайшвидшої перемоги.